А в мене немає ніяких дітей. Пане Олеже. Зараз перевіримо. Пане Олеже, будь ласка, можна пару слов? Одеса, АТВ. АТВ, ні. Так, бивши. Вибачте, будь ласка. Я просто... а можна з питання? А чому так мало уділяється уваги півдню і сходу? Без цього ніяк. Абсолютно вірно. Без надо переконати, хоча б відсотків 10 ще перетягнути на свою сторону. Без сходу і тогда... без півдня ніяк, тому що якщо не буде сходу, не буде півдня, то не буде загальнонаціональна акція. Саме через то ми зараз організовуємо агітаційні групи з Майдану на схід і на південь, але й ми розраховуємо на свідомість мешканців сходу і півдня. Оскільки б агітаційних груп не їхало, якщо люди самі не зрозуміють, що ця влада їх доводить до зубожіння, що треба повстати проти тої влади, то нічого абсолютно не буде. Я знаю, що люди на великій Україні, на сході і на півдні України, вони дуже правильно відчувають ситуацію і переконаний, що їхня реакція буде, знаєте, як кажуть, довго запрягають, але вже якщо люди почнуть давати свою реакцію, то вже і реально буде падіння режиму. Ми чітко розуміємо, як тільки нам підніметься південь і схід, то режиму Януковича кінець. Але ми дуже нечасто вас бачимо там. Зараз я є постійно тут на Майдані. Наші активісти їздять. Не зараз, а до цього. По можливості їздимо і по сході, і по півдню. Але зараз мусимо бути тут, в центрі Києва. А так приїдемо все обов'язково. Тільки-но буде можливість. Ми вас чекаємо.